Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому у студії Ольга Міхньов. Сьогодні в програмі мова піде про таке, коли у Рівному вирішать питання запровадження єдиного електронного квитка в громадському транспорті. В обласному центрі будівельний бум, але скільки новобудов здадуть цьогоріч? Як тепер рівнянам оплачувати рахунки за воду та сміття? У Рівному вирішують, чи запроваджувати проєкт «Єдиний електронний квиток». Справа в тому, що ще влітку корейська фірма запропонувала вкласти в місто мільйонні інвестиції для провадження єдиного електронного квитка картки. Окремо передбачалась закупівля нових тролейбусів. Представник фірми навіть до Рівного приїжджав, аби переконати владу таки втілити революційний проєкт модернізації організації руху громадського транспорту. Тож днями чиновники влаштували громадські слухання, щоб поцікавитися думкою рівнян. Правда, на слухання, призначені на ранок робочого дня, прийшло близько 90 людей. А в голосуванні брало участь півсотні. 29 учасників підтримали впровадження єдиного квитка. Втім, після тривалих дебатів загальним голосуванням було вирішено продовжити громадські слухання щодо впровадження системи в більш зручний для містян день та час. Вони відбудуться цієї суботи, 15 листопада. Про результати громадських слухань чиновники обіцяють повідомити міського голову та експертну раду. У Рівному водіїв та пішоходів розбитими дорогами не здивуєш. Без ремонту досі стоїть частина Соборної біля будинку офіцерів, не у кращому стані вулиця Гагаріна. А от що сказати про сходи загального користування, обладнані в деяких мікрорайонах. Біля автовокзалу, зокрема, є двоє таких, але стан їх плачевний. Чому зручності часто перетворюються на ризик? Дивіться далі. Цими сходинками на вулиці Данила Галицького у Рівному напроти автовокзалу користуються чи не усі мешканці навколишніх будинків. Але ходити ними страшно, зізнаються люди. Тому поряд же і альтернативну стежку протоптали. Так, кажуть, безпечніше. Люди не можуть піти на базар. Ми всі там тут падаємо. Ступеньки в жахливому стані. Зимою взагалі не можна вийти. Навіть літом. Тут люди похилого віку не можуть ніяк, ми навіть по тропинці ці йдемо, а як дощ піде, то взагалі. Люди тут в обласну теж не можуть піднятися. Мало того, що незручно, то ще шкідливо для здоров'я. Не один вивих та перелом заробили ті, хто користується цими сходинками. Та я не один раз говорила, не раз потикалася. Я дві неділі на больничному була, палець виламала, вивихнула ногу. Та я взагалі не знаю. Вони обіцяють, кажуть, ти на тих ступеньках люди падають, діти падають, нікому нема діла. З наближенням зими потреба в ремонті цього спуску зростає в рази, бо старі сходи, коли впаде сніг, перетворяться на суцільну ковзанку. Не менш затребування і сходи біля будинку на Київській 46 у Рівному. Вони під дією часу вже теж стали небезпечними. До речі, проблему з небезпечними сходами вже почали вирішувати. Як, дивіться уже завтра в програмі «Новини Рівного». У Рівному виявляється будівельний бум. Так, принаймні, назвав пожвавлення на ринку житла міський голова Рівного Володимир Хомко. Так, за інформацією міської влади, якщо у 2013-му було здано 69,7 тисяч метрів житла, то за перше півріччя цього року вже 44,6 тисяч метрів квадратних. Комунальний патруль вирішив з'ясувати, про які об'єкти йдеться. Адже в переліку об'єктів, які здані або ж які здадуть невдовзі, аж 11 житлових будинків. По одному на вулиці Дем'янчука, Мельника, Клима Савура, Відінський, Струтинської, аж 4 на Чорновола та 2 на вулиці Тихій. За інформацією управління капітального будівництва, цьогоріч Рівне отримало 2 новобудови, де замовником було ОКБ. Це житловий будинок на Мельника та Беговський, якого в переліку, до речі, немає. Управління архітектури поки нам готують інформацію, яку площу житла здадуть інвестори, адже більшість об'єктів будуються саме за їх кошт і з їхньої ініціативи. Це у разі, якщо забудовники таку інформацію нададуть управлінню, адже у більшості випадків інвестори обмежуються загальною інформацією. У Рівному створюють єдиний рахунок за комунальні послуги. Перший крок зробило підприємство «Санком Рівне», об'єднавши свій рахунок із рахунком за водопостачання. Це, кажуть, для рівнян зручності, а для підприємств – економія. Про нововведення далі детальніше. Усі рахунки в одному невдовзі зможуть отримувати рівняни. Принаймні, підприємство «Санком Рівне» ініціювало впровадження в Рівному спільного для усіх підприємств рахунку на сплату комунальних послуг. Нині «Санком Рівне» об'єднав свій рахунок з Рівнеобводоканалом. Це є необхідність.
Ви бачите, все дорожче. Долар дорожчий, пальне дорожче, тобто все скрізь дорожче. Кожен місяць піднімати ті самі тарифи, самі розумієте, що це не дуже корисно і не дуже добре для тих самих ринят, для нас всіх, для нас споживачів. Тому з метою, так мовити, стримати рост цін, рост тарифів, ми з водоканалом об'єдналися і створили єдиний рахунок. Тобто це єдиний рахунок для сплати комунальних платежів, поки що тільки Санком і водоканал. Запрошуємо решту комунальних підприємств в місті Рівному, які надають послуг, так само до нас доєднатися. Тобто це от рахуночок, от такий от його формат. Надалі планується, це зверху територія, так мовити, водоканалу, тут Санкома. Ті території, де обслуговують КТП 1728, то тут буде написано про КТП. Далі плануємо додати, тобто він буде збільшуватися, і будуть відповідно додатися інші організації, які надають комунальні послуги. Ми плануємо робити перфорацію. Тобто зараз у нас тільки тут перфорація, а так буде перфорація зроблена вдоль. І якщо ви навіть хочете, наприклад, заплатити по цьому рахунку не платити, то ви можете просто взяти і відірвати свою частинку, яку ви хочете заплатити, принести і заплатити. Тобто, от такий от рахунок. Старий наш колишній, це вже історія. На наступному тижні ми будемо такий рахунок випустити. Це буде останній рахунок від Санкома, і ми по цьому рахунку будемо просити рівня сплатити за листопад місяць. Надалі рівняни отримуватимуть новий рахунок. До речі, в зв'язку із змінами в законодавстві, які наберуть чинності з січня, для споживачів Санком Рівне змінюватиметься і система оплати. Ще звертаємось до рівнян в зв'язку з особливістю змін до законодавства, які вступають з нового року, і взагалі зручністю, то трошки буде змінювати система оплати по Санкому. Тобто цей рахунок, що люди отримали, це був рахунок за жовтень місяць. Зараз прийде такого зразка рахунок, це вже прийде за листопад місяць, тобто авансовий. І слідуючий рахунок такий, це вже буде за грудень місяць. Тобто рахунки будуть виставлятися місяць-місяць наперед. Тобто вам на початку грудня, на початку січня чи нам на початку ще якогось місяця буде приходити рахунок за оплати за поточний місяць. Створення єдиного рахунку, наголошують Санкоми, відбулося перш за все для зручності споживачів, адже за його допомогою рівняни зможуть сплачувати за всі комунальні послуги разом. Для того і синхронізували дані підприємств. Якщо ж на рахунках споживач виявить неточності, у Санкомі просять повідомити підприємство про це. Це наша чергова, так мовити, ініціатива, і повірте, це не те, що там наша прихоть. Це просто оптимізація витрат для нас, і це зручно для рівнян. Оптимізація витрат – це те, що пов'язано з тим, що кожен із нас, тобто і водоканал, і Санком тримає свої абонентські служби, у нас є люди. Крім того, що ми друкуємо всі разом, у нас є програмісти, у нас є люди, які займаються тим, що розносять ті рахунки. Тобто і ми, і вони фактично робимо одну і ту саму роботу. Фактично всі комунальні підприємства роблять одну і ту саму роботу, розносячи ті всі рахунки. Тобто задача – об'єднати і оптимізувати. Це дешевше і краще. Це є дві різні бази, це два підприємства, це ми все, виходить, звозимо в одне. На друку рахунку буває не повністю, відбувається синхронізація. Тобто буває, декому прийшли, наприклад, рахунки, що тут написано одне прізвище на той самій адресі, а тут написано друге прізвище. Або та сама адреса, або різні адреси з'єдналися. Тобто по-всякому. Є будинки, будинок, в якому взагалі прийшли повністю чисті рахунки. Тобто є різні нюанси. Якщо вам потрапили такі рахуночки, ми приносимо свої вибачення і просимо вас, будь ласка, повідомити, щоб ми зробили відповідне виправлення і поправили, і щоб наступний раз все було вже дуже добре. За підрахунками Санкому, кожне підприємство, учасник нововведення, єдиний рахунок зможе зекономити до 30%. А це, окрім інших переваг, сприятиме стримуванню зростання тарифів, що нині вкрай важливо для Рівного. Це усі комунальні новини на сьогодні. Більше традиційно шукайте на нашому сайті rivno1.tv у рубриці «Комунальний патруль». Там лишайте і свої коментарі та пишіть про комунальні проблеми, якщо їх маєте. Разом ми зможемо домогтися їх вирішення. До зустрічі на першому місцевому.